За Міхалом Саакашвілі стежить Служба безпеки України. Про це він сам заявив напередодні у своєму зверненні. За його словами, у номері готелю у Чернівцях, де він зараз перебуває, спецслужби хотіли його прослуховувати і записувати на відео. Утім, охоронці третього президента Грузії зуміли попередити це. У причетності до інциденту Саакашвілі звинувачує саме президента Петра Порошенка. Давайте послухаємо третього президента. Вторження людей з чемоданами специфічними. Украинские СБУ, когда они заходили, они показали ему, насколько я понимаю, или там указали, что они представители органов, они пытались сойти, но он их не пустил, они сказали, извините, ошиблись номером, а потом пошли номером, а когда наши стали уже идти за ними, они ушли из того номера, но они оставили за собой вещи. Петр Алексеевич, вам что, нечего делать на досуге? Хотите смотреть Саакашвили, как туалет ходит? Ну а тим часом правоохоронці знайшли зброю одного з учасників подій на кордоні в Шегині. Про це повідомляє прес-служба поліції Львівської області. Під час обшуку у будинку чоловіка вилучено автомат Калашникова і більше 1000 патронів. Зараз поліція встановлює походження знайденого. Ну, пане Андрію, скажіть, будь ласка, «Свобода» як виступає? Тому що вся опозиція, майже вся, підтримала Саакашвілі у цьому плані, власне, цьому перетині кордону. Вас не було там. І з самого початку, от якщо можна, так, коли припинили громадянство, ну, дивіться, і от зараз. Це навіть не самий початок. Самий початок – це коли Петро Олексійович почав роздавати громадянство. Це дуже давно було. Ну, так це... все почалося. Давайте я два слова. Да, будь ласка. Почали роздавати громадянство. Ну, якби, це було, на мій погляд, неправильно, тому що ми таким чином девальвуємо саме поняття громадянства. Після цього абсолютно абсурдне, бредове рішення про забрання громадянства в Саакашвілі. Потім всі ці маневри незрозумілі на кордоні з якимось закриттям поїздів, перекриттям, значить, приїздом тітушек, якихось стягнень туди, підрозділів і так далі. Це нагнітання, це якийсь нездоровий стрій і все таке інше. Все, що робила влада навколо цього, якісь фобії оці всі і так далі. В результаті, звичайно, влада винна в цій ситуації. Але, ну, якби силовий перехід кордону, ми як націоналісти, як державники не можемо ніяк виправдати. Це один з державних символів, не можна так ставитися. Це не приватний кордон маєтку Порошенка. Тобто так, ну, ми якісь маємо межі розуміти, що які просто, ну, є держава, є влада, треба це розрізняти. І в цьому плані, звичайно, це був крок, який не можемо ми підтримати. Але загалом, якщо ми говоримо про цю ситуацію, то це влада винна, тому що вона довела до цього, вона створює цю ситуацію. І, знову ж таки, те, що сьогодні відбувається, це очевидно, тому що Саакашвілі почав критикувати Порошенка і владу. Якби він цього не робив, його б не забрав ніхто громадянства. Порошенка багато хто критикує, але ж не позбавляють громадянства. Тепер що зробити? Тепер, чекайте, після перетину кордону, тепер хтось має, за вашими словами, понести відповідальність, правильно? Що є логічним, в принципі, з одного боку. Так? Хто? Ну, дивіться, якщо говорити про відповідальність, то це працює тоді, коли відповідальність несуть всі. Тобто ніхто не... У нас в країні завжди вибірковує правосуддя. Тобто ці всі 2000 активістів, які побігли, так? Ні, я кажу про те, що, ну, там перш там не 2000 було, а значно менше, і не 1000. Але, дивіться, там є... Я кажу, в чому вибірковість. Що зараз, якщо вже починається там якісь притягування, то треба тоді запитати, хто зупиняв потяг пасажирський, так? Хто давав незаконні вказівки, хто мінував так зване мінування переходу цього. Хто, тобто тоді, ви розумієте, тоді буде якась логіка, бо коли у нас завжди притягують тільки з одної сторони, ті, хто зараз проти влади, незалежно, може вони дійсно щось робили неправильно, але коли тільки їх притягують, але не притягують з іншого боку, то тоді це все, вибачте, виглядає як політичне замовлення. От коли у нас дійсно один закон один для всіх, незалежно, ти за владу, ти проти влади, закон один для всіх. Тоді ніхто не буде спекулювати на цьому, і тоді буде зрозуміло, що це дійсно працює як в обидві сторони. Як ви бачите ситуацію? Наприклад, якщо ми говоримо про потяг Укрзалізниці, що говорить стюардеса? Мені подзвонили, сказали. Хто начальник подзвонив? Поїзду? Значить, звільнили. Йому... Начальнику поїзда позвонили, ну, начальник хто? Начальник відділення Укрзалізниці, очевидно, начальник Львівська залізниця. Це є виконавець. Ну, у нас завжди крайній, це сторож. Пам'ятаєте, у нас був... Ви пам'ятаєте, у нас був сторож в Феофанії крайній, коли до Насірова прийшли в Феофанії. У нас завжди сторож, провідниця. От я розумію, що їх зараз дуже легко зробити крайніми. Вони люди підневільні. У них є начальники, в їхніх начальників теж є начальники. От хто дзвонив, оце і теж
робота, в тому числі для правоохоронних органів. Це все легко відслідкувати. У нас було питання для глядачів минулої години. Чим завершиться турне Саакашвілі? Маємо на увазі не турне, а історія оця, так? З самим Саакашвілі, з його соратниками, які підтримували і допомогли перетнути кордон український. І от подивіться, Андрію, 7% сказали, що гучними кримінальними справами, і 93% сказали, що гучними медіазаявами. Як ви бачите завершення цієї історії? Ну, ви знаєте, мені зараз важко говорити з точки зору, яке там буде завершення. Мені просто дуже не подобається, що результатом цього всього є те, що страждає держава Україна, її міжнародний імідж, її державні інституції. От в чому проблема. Девальвується поняття українського громадянства, девальвується поняття державного кордону. Оце погано, це руйнує основи держави. І тому мені ця історія, вона здається от в цьому контексті, що політики, влада зробила заручником своїх політичних фобій і амбіцій українську державу. У нас є ще Андрій Єленко, позафракційний народний депутат у студії. Завершуючи цю історію, хочеться... І так, хочеться от відзначити, що сказав Віктор Чумак, що розумієте, ну гаразд, там кримінальні справи, гаразд, там суди, але кожна справа має свій строк давності. У нас влада не вічна, так би мовити. Можливо, це все якось так затягнеться і просто, ну, кане в літо і все. От ви абсолютно правильно сказали, влада не вічна. Влада в Україні має дуже добре схильність час від часу змінюватися. І це, до речі, нас позитивно відрізняє від більшості країн, які колись були в Радянському Союзі окуповані. Тому в цій ситуації, мені здається, що ці всі речі будуть рано чи пізно отримані якісь юридичні відповіді на це питання. Зрозуміло, що зараз дуже важко. Ну, я не наївна людина, я розумію, що не буде ніхто реально там розслідувати те, що невигідно нинішній владі. Хіба це має бути просто, ну, такий уже тиск, що вони просто змушені будуть якось діяти, тому що просто їх затискають з усіх сторін, і вони мусять кимось пожертвувати, ну, для того, щоб хоч якось зберегти обличчя. Але якщо такого шаленого тиску не буде, звичайно, всі ці справи будуть ставатися, ну, нагальна. Тому, але я вважаю, що все одно от це розуміння невідворотності покарання, що злочинний наказ, якщо ви отримуєте, ви не повинні його виконувати, тому що ви все одно будете за це відповідати. Більше того, вас зроблять крайнім, тому що той, хто там дзвонив і казав, він потім втече, він потім відкупиться, він якось буде вирішувати свої проблеми. А от той безпосередній виконавець, він буде відповідати перш за все, хоча, звичайно, має відповідати і замовник. Але це дискредитація державності і підходу до виконання наказів. Що у війську зараз війна, що в державних службовців, якщо є наказ, то за посадову інструкцію його необхідно виконувати. Просто чекайте, є абсолютно чітке конституційне право не виконувати завідомо злочинний наказ. Дивіться, що таке завідомо злочинний наказ? Це коли, наприклад, вам дають команду стріляти в натовп беззбройних людей. Це зловідомо злочинний наказ. Це не можна виконувати за жодних обставин. Якщо вам дають команду, наприклад, вивести когось в ліс і відрізати голову йому або вбити. Ну, стоп! А в нас що, таких в історії випадків не було нашої держави? Були. Давайте не будемо про це. Тому я просто кажу про те, що накази, на жаль, так, мають бути різні. Можуть бути різні. І злочинні накази ніколи виконувати не можна. Давайте призупинимо тему Саакашвілі, поставимо три крапки.